Усмішки, сльози та безліч емоцій. 1 червня у Міжнародний день захисту дітей в тернопільських школах пролунав останній дзвінок. Журналісти Терену побували на святі в українській гімназії імені Франка. Особливим цей день є для випускників, для яких шкільний дзвінок пролунав востаннє. 11-класники затанцювали зворушливий вальс з улюбленими вчителями, поділилися планами на майбутнє та не стримували емоцій, прощаючись зі школою. Дуже сумно, оскільки 7 років в одній школі з рідними друзями, з якими ми прожили все життя від маленьких. Ми знаємо все один про одного і неможливо уявити, як наше життя складеться далі і чи ми зустрінемося ще чи ні. І це виходить, що найважчий день і найважливіший в нашому житті. Планую вступити в університет, в економічний або на реабілітолога, а далі вже надіюсь, все буде добре і життя складається гарно. З одного боку, таке щось за серце хапає, здається, що сумно, але розумію, що попереду широкий шлях, є куди просуватися далі, є нові цілі, мрії, і буду спішити їх виконувати. А так, то, звичайно, буду сумувати за своїми однокласниками, вчителями. Це сумно, адже якийсь етап твого життя підходить до кінця, і ти відчуваєш відповідальність за майбутнє. Ти відповідальний вже за своє рішення, за те, куди ти поступиш і за те, ким ти станеш. Планую поступати в 2 вузи, один на медицину в Мюнхені, один на IT ось тут. Випускники отримали подарунки від першокласників гімназії та випустили в небо білі кульки в знак того, що вони відпускають своє дитинство та вступають у доросле життя. Загалом учні радіють, що попереду канікули. Головне, щоб вони були під мирним небом. Сумно через те, що прощаюся з класом, буде скучно ціле літо, а ще трішки весело через те, що не буде уроків. Планую прочитати літературу на літо і багато нового дізнатися. Кращих учнів гімназії традиційно нагородили грамотами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.